тиха, душі криниця, і життя як не було, як щораз чи два на місяць не поїду у село. Життя моє почалося в Ярмолинцях. От я стою на цьому місці, де колись босоніж маленьким бігав. У цій невеличкій хатині, в самому, можна сказати, центрі Ярмолинець. Сім'я наша складалася: батько, мати, бабушка, батькова мати, я і мій брат Анатолій. Зимою це сані, лижі, коньки. А літом це садки, знаєте, таке життя було дитяче, що ми збиралися, в нас була карта, ми знали, в якому садку, і знали, коли що дозріває. Був такий епізод, що мій хрещений батько, дядя Альоша, зловив мене на себе на яблуні. І коли він зловив, хотів мене відлупцювати, коли побачив, каже: «Це ти, Петро?» Я кажу: «Я, дядя Альоша». Він каже: «Як же ж так? Ти що, не можеш до мене прийти і нарвати?» А я йому кажу: «Так то ж не інтересно, наш з компанія». А от в центрі площа, бачите, от на цій площі оцей знак Ярмолинці. Там стояв стовп, от, і така вода вимивала. І після війни ми ходили туди, вишпортували патрони. Я пам'ятаю, як ми зібрали досочки з ящиків і самі зробили тенісний стіл. І в мене отут в садку, ще гаража цього не було, значить, організовували такі колективні ігри, турніри. Але саме більше часу ми проводили на стадіоні. Вчителі – це були фанати, це були патріоти своєї справи. Я коли вчився в інституті, я себе відчував досить таки впевнено. От я зараз дивлюся на оці вікна, тут була вчительська, а от там на другому поверсі я закінчував 10 клас. Вчитель фізики, ніколи не забуду, як він нам про Америку розказував. Ми поняття не мали про таку державу, як він розказував, що представте собі, що між містами йде освітлення всієї траси. Я перший раз почув, що таке може бути. Батько мій, коли йому виповнилось 17 років, забрали в армію, і він служив всю війну, практично пройшов рядовим солдатом-зв'язківцем. Нагороджений орденом Червоної зірки, медаллю за отвагу. Батько в своєму житті відіграв таку дуже позитивну роль в моєму становленні як людини. Мати все життя пропрацювала в торгівлі. І ви знаєте, часи тоді були важкі, приходилось по-всякому. Але повинен сказати, що хліб в нас в хаті завжди був. Якщо батько був такий жорсткий, принципіальний, вимогливий, то мати була м'яка і якось заложила одночасно. От я по собі бачу, я в якихось моментах жорсткий, а в якихось моментах сам на себе як-то собою незадоволений із-за того, що я десь м'якость проявляю. Але я, аналізуючи, бачу, що це характер і той, починаючи оце життя з народження, от зі школи, потім Хмельницький технологічний інститут, а потім робота. І ви знаєте, якось вирисувалось в житті 5 таких моментів моїх життєвих, які ведуть мене по життю. Ну це на сьогоднішній день і вже багато років, це моя сім'я. Це мої діти, це мої внуки. Ми живемо в різних помешканнях, але ми живемо такою одною сім'єю, у нас дуже багато спільного. Їздимо в Буковель на лижі. Я непогано їжджу на лижах, але саме краще із нашої сім'ї – це їздить маленька Юля, яка практично для неї, значить, червоні, чорні траси, вже ніяких проблем. Знаєте, як говорять, що діти – це одне, а от я хочу сказати про внуків. От, в батька, значить, виходить, три внука. Внук і дві внучки. От, він з ними, це як також, якби, ну, связь поколінь рахується. Дуже, дуже дбайливий до них саме. Це будь-куди десь поїдемо, це якийсь магазин, це ще щось. Вони діда зразу за руку, дідусь пішли туди. Друге, це моя робота, якій я присвятив практично
все своє життя і ніколи не міняв професію. Я інженер-механік. І цим стараюсь менше про це говорити, але в душі я цим дуже горжусь, тому що мені дуже приємно, коли я з простими робітниками говорю і говорю, що потрібно так зробити чи так, оця конструкція буде працювати, а ця не буде працювати. Ось цього цеху розпочинав свою трудову діяльність Петро Володимирович Королюк в 1971 році. Тут він розпочав свою діяльність на посаді помічника майстра. Працював начальником технологічного бюро цеху цього ж. А далі він пішов на інші роботи на нашому підприємстві. Це його перше було робоче місце. 71 рік. Помічник майстра. 71 майстер. 72 начальник участка. Потім служба в армії один рік. Потім начальник технологічного бюро, заступник начальника цеха. На даний момент він досягнув успіхів і працює директором нашого Красилівського регатного заводу. Керівник він добрий, маємо роботу, вчасну зарплату, справляємося, постійно підходить, питається, як ми робимо, да. Чи задоволені. Проблеми працівника чи простої людини він розуміє. От. До нього часто люди звертаються, працівники заводу, і так, і зі сторони люди звертаються. Він ніколи не відказує, він старається допомогти. З ним цікаво працювати, з ним тяжко працювати, і в той час з ним ми досягаємо і досягли великих успіхів в виробництві. Освоєно під його керівництвом дуже багато виробів нових. Коли я прийшов у 2000 році, стало питання, а що робити? Замовлень на авіаційну техніку не було. І ми швидко почали на підприємстві осваювати паралельно з тими виробами, які реанімували, випускати котли нової модифікації, нової конструкції. І я вам скажу, так, другий, третій, четвертий, п'ятий рік був дуже великий спрос, у нас були черги, і тим самим ми, як то кажуть, зберегли робочі місця, модифікуючи, значить, запроваджуючи от, конвекторні котли, от, освоюючи просто конвектора, от, оце, ці конвектора, от, конвектора, які можуть опалювати одну кімнату, вони теж потрібні. От ми так йшли. І от ми прийшли до того, що потрібно осваювати твердопаливні котли. От перед вами будемо три модифікації твердопаливних котлів. І от з 10-го року ми почали виготовляти 10, 12, 16, 20, 26, 30, 50, 100 кВт котли. З рішенням обласної ради, з рішенням губернатора Василя Степановича, який сразу підтримав нас. От, я йому сказав, що ми не підведемо, і котли великої потужності 150, 250, 400 кВт ми можемо виготовити і забезпечити котельні, котельні, які працюють в школах, в дитячих садках, в школах-інтернатах, будинках для престарілих. От нашими котлами. Коли поводишся правильно, то за тобою підуть і без наказу, сказав свого часу древньокитайський філософ. І ці слова сьогодні можна говорити про Петра Володимировича Королюка, досвідченого керівника, організатора виробництва, людину, яка в свої роки має великий такий життєвий темперамент, організаторські здібності, які завжди в пошуку, людина, яка не сидить на місці. Дякую, що ви сьогодні є в нас, що ви є такий керівник, що ви людина, яка сьогодні працює на перспективу. Вам хочеться єдиного побажати – міцного здоров'я, родинного щастя, добра, благополуччя. І не дивлячись на такий напів'юний вік, тільки вперед. 12 вересня була сесія, додатково з обласного бюджету виділено 17 мільйонів гривень для того, щоб модернізувати котельні з установкою твердопаливних котлів. І ми участвуємо своїми котлами
в цій програмі. На Красилівщині працює завод, де працює багато людей, отримують заробітну плату. Побажати, щоб він ще і далі міг продовжувати працювати, і всі задуми, які в нього є на розвитку промисловості Красилівщини і як депутату для громади, втілювалися в життя. Ще один виріб ми запровадили. От в системі альтернативних джерел енергії – це сонячний колектор, який використовує енергію сонця з допомогою спеціальних покриттів в вакуумних трубках, переробляє, скажімо так, сонячну енергію в теплову. Вже зразки ми зробили, і в нас вже є замовлення на Грузію нового конвектора, от, який, ну, не практично, а нема такого в Україні з таким гарним дизайном. Немає ні одного такого об'єкта соціального плану в нашому місті, районі. Хто б не звертався до Петра Володимировича за допомогою, а він не дав підтримки. Це надзвичайно порядна і чуйна людина. Якщо товари військової техніки, безперечно, завдяки його професійним здібностям, його таланту, можна сказати, і вмінню заключати контракти, договори, от ми на сьогоднішній день маємо приблизно 50% в наших замовленнях, це замовлення авіаційної техніки. От сьогодні в нас є хороший контракт через спецтехноекспорт з Індії на поставку виробів БД-3 УСК, це 408 виробів на 4 роки, значить 13, 14, 15, 16 роки. І ми зараз інтенсивно, дуже інтенсивно, бо були затримки з перерахуванням коштів, працюємо над тим, щоб виконати 142 вироби. Особисто Петро Володимирович, як член правління Союзу промисловців і роботодавців, постійно працюють над вдосконаленням всього того, що зв'язане з умовами вітчизняного виробництва. Його пропозиції дуже вчасними, влучними, і ми їх об'єднуємо для того, щоб направляти для вирішення на центральні органи влади. Соціальні питання в нього завжди на першому плані. Було побудовано і здано в експлуатацію в частині адміністративного корпусу гуртожиток на 25 місць, де проживають наші люди. За його ініціативи була побудована на річці Дністер база відпочинку Корді. На сьогоднішній день я вже працюю начальником виробництва. І, в принципі, це завдяки Петру Володимировичу, тому що він цінує молодих спеціалістів і завжди старається їх підтримувати. Укріпляючи соціальне партнерство і як визнання цих заслуг, Федерація профспілок України нагородила його відзнакою Федерації профспілок України за зміцнення соціального партнерства. 71-го року я приїхав в Красилів після закінчення інституту. Красилів, де родились мої діти, де вони в школу, в садик, в школу ходили. От. І сьогодні живуть в Красилові. Я рахую, що це вже моя така маленька батьківщина. Кожен рік наше підприємство збирається 9 травня, і ми приходимо сюди, щоб віддати дань пам'яті і поваги до тих людей, які віддали саме дороге, що в них є в житті, це своє життя. Всі знають, що 9 травня, значить, він має варити уху і всім роздавати її. Всі вже до цього завжди готуються в нас в Гайдучином. Всі знають, якщо день машинобудівника, значить, по колективах будуть виділені певні кошти, і кожен колектив може відсвяткувати цей день. Його слід, він надзвичайно великий в житті підприємства. І де б не повернулися, з чим би не стикалися, то завжди от відчувається дух. Всі знають, а от Петро Володимирович зробив би так, а от Петро Володимирович сказав би так. Я часто густо сюди приходжу. Тут в третій школі діти мої, дочка вчилася. От, я часто був. Костьол тут. От же ж рядом, ззаді. Я рахую, що сюди треба приходити. Служу в цьому храмі Різдва Христового в місті Красилів. Ведемо тут ми таку повну реконструкцію та перебудову церкви. І в цьому найбільшим є порадником, помічником, а навіть і фінансовою підтримкою виступає і агрегатний завод, керований Петром Володимировичем. Були такі випадки, коли його робочі підходять і кажуть, та нам би трошки скоріше, бо треба встигнути ще на службу. Куди на службу? До церкви. Ну, то йдіть. І відпускає, розуміє, що не
як говорить народна мудрість, не хлібом одним сита людина. Я, знаючи, що сьогодні набагато краще може працювати колектив, коли він буде серед них, буде дуже багато віруючих людей. Тому що ті 10 заповідей Біблії, вони настраюють людину на нормальну і працю, і співіснування в суспільстві. Але людина, вона живе не тільки роботою, не тільки сім'єю. В неї повинні бути і любимі заняття, які дають наснагу для боротьби. У мене, наприклад, спорт. Це спецтехноексперт, а це ДП «Красилівський агрятний завод». І от ми сьогодні виступаємо в такій формі. У нас капітан Олександр Степанович Лісовський. Він по житті капітан, він великий авторитет. Якщо говорити на полі, то він отакий, як і всі, не ставить себе вище, що він директор заводу, там, якісь в нього є, може, переваги по посаді. А на полі він звичайний, всі і на нього там покрикують, і він на когось. Молодець, чуть-чуть. Бачите, він і на полі такий, давав передачі, забив гола. Отакий він є, Петро Володимирович. Цей рух, ці нагрузки, вони в нормальній робочій обстановці дають можливість добре працювати. От це для мене дуже важливо. Возраст чоловіка определяється не кількістю прожитих літ, а состоянням його душі. Петро Володимирович Королюк – це людина відкритої душі, і його, якщо подивитися, якщо ви бачите, як він на спортивній площадці віддається, це ще зовсім молода людина, не по роках. Заруби бувають капітальні, але практично, з роками ми розуміємо, що не завжди можна вигравати. От. І не завжди потрібно вигравати. Потрібно, перш за все, себе, як то кажуть, тут оздоровити. Активний, розумний, дуже приємний чоловік. Завжди допомагає тут на площадці, в роботі і взагалі в биту. З таким чоловіком можна йти і рішати любі задачі. Крім спорту, я дуже люблю полювання. Ми зараз знаходимося в урочищі Гайдучино. Хороша вольєра на 1 гектар, де ми кормимо, охороняємо і даємо можливість розмножатися диким кабанам. Коли я попав в Красилів, я став дуже заядливим мисливцем. Тут є трофей «Медвідь». Правда, це не я його добув, а мої друзі, які подарували мені його. Тут от кабан є дуже гарний в такому виконанні, бачите, з іклами такими красивими. І олень. Почути, як гоне собака зайця або лиса, і постояти коло дуба чи коло граба, і побачити, я не говорю навіть вбити, побачити, як пробігає в природі звір, це вже дуже велика насолода. У мене такий невеличкий ставок, де ми навіть є дикі качки. На слідуючий рік нанесли яєць, і ми вивели маленьких качат і пустили в природу для того, щоб збільшити, як в нас говорять мисливці, поголів'я качки в наших ставках. У нас в господарстві ще живе 2 мисливських собаки. Скажу вам відверто, собаки, як малі діти. Жінка іноді навіть рівнує мене до собак, каже, якщо б ти мене любив, як собак, так це взагалі було. Я говорю, то я й тебе теж кохаю, але собаки, знаєш, це вже, як то кажуть, зовсім інше. І друзі останні. Друзі, ви розумієте, що сьогодні жити і не мати друзів, це все рівно, що дерево, яке не плодоносить. Коли я був молодший, я рахував, що вперед і тільки вперед. І для мене сьогодні головне, ребята, серцем не старіть. Главное, ребята, серцем не стареть. Песню, что придумали, до конца допеть. Дальний путь собрались мы, а в этот край таежный только самолетом можно долететь. А ты, улетающий вдаль самолет, в сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги.